вашого дня, показуємо уявне життя. Ток шоу і різні, не бійте серіали, ви не давно дістали. Викинь телевізор, викинь телевізор, викинь телевізор, ой! Нас погоди, як завжди бреше, якийсь політик щось там чеше. Поняли, що в час нас жити, ти можеш все одне зробити. Підніміть руку, хто вже викинув телевізор.